Тернопіль частково відмовляється від опалення російським газом. Для цього у місті монтують 7 котелень на альтернативних джерелах палива – на торф'яній крихті. Наскільки це економічно вигідно і чи безпечне таке нововведення, дізнавалася наша знімальна група. За рахунок роботи котелень на альтернативних видах палива зменшимо споживання російського газу і поступово замінимо його українським паливом, кажуть у міській раді. За підрахунками спеціалістів, за опалювальний сезон, завдяки роботі цих котелень зекономлять більше 8 тисяч кубометрів газу та близько 20 мільйонів гривень. Це мова йде про фрезерний так званий торф, тобто це є місцева сировина, яка дозволить замістити десь близько 10% споживання газу. Мусимо розуміти, що щороку в Тернополі лише за газ і електрику населення сплачує більше мільярда гривень. Тобто ці кошти могли би працювати на економіку міста, але вони виходять з міста, щороку вони вимиваються. Відповідно, місцева сировина – це саме той десь ресурс, який дозволить створювати нові робочі місця, зменшити тарифи, тобто тарифи будуть на альтернативних джерелах енергії дещо нижчими, ніж на газу. Проте серед пересічних тернополян є прихильники і противники задуму. Люди хвилюються, що під час спалювання торф'яних брикетів будуть виділятися тверді частини, які забруднюватимуть навколишню територію. Тепер просто будівництво робиться тоді, коли ми або ще спимо, або вже спимо. В день будівництва немає, ми встаємо, вопля, нова труба вверх виросла на 20 метрів, що робити ніхто не знає. Розумієте, проблема в тому, що ми запрошували представників теплокомуненерго, вони прийшли, вони показали проєкт. Кажуть, там, дивіться, як мало викидів. Правильно, 0,5 тонни в рік по пунктах забудни, які 10 штук. Добре до цього ставлюся. Я думаю, що це наше майбутнє. А в якому ви мікрорайоні? На Дружбі живемо. Не переживайте, бо деякі люди обурюються, що будуть викиди, що буде шкідливо. Яка ваша позиція? Ну, я думаю, що в нас і так зараз все шкідливо. І повітря загрязнене, і вода не дуже така чиста. Але люди живуть, я думаю, що все в нас буде добре. Взагалі то нормально. Нормально. Як би там не було, то там таке досить буде велика економія і там вже буде. А в якому мікрорайоні ви проживаєте? Район Канада. Там на Східному вже таку котельню встановлюють, монтують. Ви не переживаєте, що будуть викиди якісь більше? А нам до того не привикати, чесно кажучи. Екологи зазначають, торф'яні брикети як паливо мають певні викиди при згоранні, але шкоду усувають спеціальні фільтри на котлах. Наразі проблема у спеціальній документації і висновках із Києва. Так як цей вид діяльності спалювання органічного палива відноситься до підвищеної небезпеки, значить цей робочий проєкт із розділом ОВНС підлягає державній екологічній експертизі. Таку експертизу проводить Міністерство екології та природних ресурсів. Такої експертизи на даний час по жодній котельні ще немає. Напевно, що підприємство працює над цим питанням. Маючи таку експертизу, підприємство може звернутися до управління екології та природних ресурсів Тернопільської області для отримання, якщо буде віднесено воно до другої, третьої категорії, або якщо до першої, до Міністерства екології та природних ресурсів, звернутися з тим, щоб отримати дозвіл на викиди забруднюючих речовин. Цей документ дає право здійснювати викиди з обґрунтуванням, чи то буде тверде паливо, органічне паливо, газ, дає підстави цей. На даний час такого дозволу у підприємства немає. Тому у Державній екологічній інспекції Тернопільської області радять Тернопільміськтеплокомуненерго не зволікати, адже в іншому випадку котельні не матимуть права запустити у дію.